Какая очередь? Первая, вторая. Я убей. Подождите, вы можете встать назад. Очередь. Я знаю. Хоть мені його принесли тільки, що це з Києва вообще турби, а я з Вінниці. Ну, это нереально, в принципе. Украинцы на это не пойдут. Сирі українці на це не підуть. Почему? Потому что мне нужна Украина в составе Украины, а не под чьим-то копытом. Если уж быть конкретным. А нема ні газу, нема ні газу, ні світу, нема ніде нічого. Приходиться дрова заготовлювати. Так що скільки треба, ми не знаємо. А у кого-то тільки пока... тачка є. Хто чим може, то і пока на те, щоб кушати готувати, може ж дадуть газ. А якщо не дадуть? Будемо тягнути більше, щоб міська влада працює над цим питанням.